Хлопчик та дівчинка – їм не більше місяця. Це двоє козулят, яких врятували під час пожежі на Хортиці. Директорка кінного клубу, де нині мешкають тваринки, Євгенія Наволочка, каже, до них козулі потрапили наляканими й ослабленими, та нині почувають себе значно краще. Вже почали їсти травку, яблучко, тому я думаю, що вони чим далі, тим буде краще. В перші дні вони дуже боялися, вони тікали, вони пряталися, білися в угол. Зараз до мене вони дуже ласкаві, вони бачать, що я йду з молоком, вони кидаються на двері, одразу кушать, от вони мене зустрічають. Узнала, не? Знайшли маленьких козуль на обпеченій траві. Спочатку хлопчика, потім дівчинку. Рятувальник Микола Северин розповідає, побачив її, коли оглядав згарище. Вона лежала біля деревини і якби, ну, без признаків таких, ну, їй не чутно. Ми просто її так чисто случайно побачили. Вона намагалася втекти приблизно, може, метрів 10-15, і так як у неї не було сил. Нині за станом тваринок продовжують наглядати. Хоч вони вже ходять та можуть харчуватися, розпочинати самостійне життя у дикій природі їм ще зарано, говорить Євгенія Наволочка. Їх треба утримувати і кормити мінімум до полугода, щоб вони вже окреплі, і потім далі самі могли питатися. Ми їх обов'язково хочемо випустити у дику природу. Поки ж козулята оговтуються від пережитого, рятувальники та волонтери запропонували користувачам соцмереж обрати їм імена. Найвлучніші обіцяють опублікувати незабаром. Анастасія Потапенко, Суспільне новини, Запоріжжя.